подякувати всім за чарівні і привітні слова. Завдячуючи нашим спортсменам, ми сьогодні будемо мати змогу знову повболівати за наших спортсменів. Ми матимемо змогу отримати позитивні емоції на багато днів. Всім спортсменам, звичайно, ми бажаємо показати свої найкращі результати. Нашим лідерам, звичайно, знову ж таки потрапити до лав збірних команд України вікових з легкої атлетики. А всім нам бажаю яскравого спортивного легкоатлетичного свята. Швидкість, краса, сила, грація, естетика. Що може бути краще, ніж легка атлетика? Мабуть, ніщо. Отже, суддівські колеги, приступити до своїх обов'язків, а спортсмени направляються до місць проведення змагань. Парад праворуч. До місць проведення змагань кроком руч. Багато було стандартів. Хотів би, щоб завітали, ми там трошки були старі роботи, щоб трошки дні домовилися. А робимо далі. Так, ну много всего мы здесь все не успеем. И эстафеты даже будут. Боже. Все будет. Много участников. На Вишенском озере здесь. Отличное место для проведения соревнований. Здравствуйте. Фотографируем. Да. Красота вообще, прелесть. Отличный репортаж и готовятся к старту участники смагания.